Народний депутат України Юрій Чижмарь перед пленарним засіданням Верховної Ради завітав до нас у студію. Наш гість є членом комітету з питань паливно-енергетичного комплексу, ядерної політики та ядерної безпеки. Поговоримо про початок пленарного тижня. Чого очікувати, на що сподіватись? Коментарі, так би мовити, від учасника процесу. Доброго ранку, ви на каналі 112 Україна. До 11 у цій студії Ксенія Смірнова, я Микола Саракваш. Будемо інформувати вас про найцікавіше. І сьогодні о 10 годині чекаємо пленарного засідання. І що будуть приймати депутати на цьому пленарному тижні, будемо, звісно, обговорювати з нашими гостями. І ми вже раді вітати вже Юрій так, Чижмарь, народний депутат України від радикальної партії Ляшка, член комітету Верховної Ради України з питань паливно-енергетичного комплексу, ядерної політики та ядерної безпеки. Доброго ранку. Доброго ранку. І враховуючи почути зараз, хотілося б почути ваш коментар. Ми говорили про те, що буде посилення обстрілів на 1 травня, ми говорили про 9 травня. Зараз на вже не 9 травня, але тим не менш ми бачимо, що посилюються обстріли, посилюються наступи, і сьогодні очікується чергове мінські перемовини тристоронньої контактної групи. Що можна, що про що там може бути мова сьогодні, враховуючи реальність, яка начебто живе паралельно тим домовленостям або тим перемовинам, які ми маємо? Ну, я думаю, що українська сторона просто повинна стояти все ж таки на виконанні першого основного пункту, це припинення вогню і обміну полоненими. Перепрошую, але пройшло вже кілька місяців після угоди, і якщо сторона Російська Федерація, відповідні підконтрольні терористи ЛНР, ДНР, мають бажання припинити цей безлад і це сам, ну, братовбивчі якісь події, то ми повинні повернути один одному полонених. А як ви вважаєте, скільки взагалі от доказів? Без цього взагалі дискусії не може бути ні про що. Ні про вибори якісь там місцеві, ні про якісь там, я не знаю, примирювальні позиції, ні про відновлення, нічого не може бути, поки не будуть хлопці повернуті додому, які сьогодні незаконно утримуються. І поки не буде припинення оці обстріли, ці провокації. Пане Юрію, так скажіть, будь ласка, скільки взагалі ми маємо надати доказів Європі, Сполученим Штатам, ОБСЄ? Я думаю, у Європі ми кожного маємо ранку ось такі от дійсно постійну інформацію про обстріли, про стягування техніки, про постійне фіксування безпілотників. Скільки ще потрібно дійсно цих доказів того, що відбувається на сході нашої держави, щоб все ж таки припинити цю війну? Я думаю, питання не в доказах, я думаю, це питання в такій невпевненості і відсутності певної жорсткої позиції по відношенню Росії з боку європейських наших партнерів і світових партнерів. Я навіть чітко переконаний, якби сьогодні Російська Федерація, таких самих зелених чоловічків, вела би в країни прибалтійські країни, я думаю, що Євросоюз і НАТО, в які вони входять, обходилися б в першу чергу такими заявами, там ми співчуваємо, ми надіємося на врегулювання, це нас занепокоїть і так далі. На жаль, треба зрозуміти, що сьогодні колективна безпека у світі зруйнована вщент. І таким чином треба шукати інший формат колективної безпеки у світі від подібних викликів, які сьогодні Росія поставила перед світом. Але насправді ми повинні чітко собі розуміти, і я підтримую нашого прес-секретаря АТО, так, про те, що терористи розуміють тільки силу. Як тільки йде удар у відповідь, вони просять перемир'я. Тому агресора не умиротвориш чистими дипломатіями. Дипломатія повинна бути підкріплена сильною оборонною позицією країни. Ми не нападаємо. Ми хочемо оберігати свою територію, свою країну, своїх громадян. Що стосується дипломатії, не можна поставити вам питання, яке обговорюється зараз і в європейських ЗМІ, про те, що активізація, про що може свідчити така активізація дипломатичних стосунків зараз. Ну, ми бачимо, Керрі приїхав до Москви, потім Керрі зустрічається з нашими представниками, потім ми їдемо у Францію, потім ми їдемо в Брюссель, потім ми їдемо. Тобто, ось такі дуже активні співпраця трьохстороння, можливо, так, якщо так можна це назвати, про що це може свідчити? Багато хто каже про те, що, можливо, в Європі вже домовляються про консервацію цього конфлікту якимось чином. Я теж думаю, що сьогодні політику, яку запропонувала Європі Ангела Меркель, вона зазнала фіаско. І останні події, коли вона була в Москві, показало те, що з Путіним домовлятися неможливо. І ту конфігурацію дипломатичних стосунків, яку вона запропонувала, реалізувати неможливо. Це сильний удар по її зовнішньополітичному іміджу. Так, тому що практично і Сполучені Штати Америки, і європейські партнери, там Польща, скажімо, інші, вони дивилися на Меркель як на людину, яка може врегулювати, яка взяла на себе цю відповідальність, яка ініціювала ці мінські угоди, нав'язала їх Україні, і вона їх доведе до кінця. Але насправді зовнішня політика Меркель у цьому питанні зазнала значного фіаско. Я думаю, це сильно вдарило по її авторитету. І сьогодні треба шукати нові
способи врегулювати політичний вже цей конфлікт. Я думаю, що тут вже військовим конфліктом не треба це врегульовувати. Ми вже не на тій стадії, коли треба воювати. Воювати треба було в червні-липні, коли ми мали можливість, коли це не був розгорнутий такий конфлікт, коли там не було сформовано серйозні вже військові формування за рахунок російських танків, техніки, найманців. Так, тоді ми могли ще це питання зупинити, не дати розгорнутися. На жаль, невпевненість Міністерства оборони, неправильне кадрові призначення президентом в Міністерстві оборони і всіх силових відомостях привело до того, що цей конфлікт розгорівся, а мало того, терористи на окупованій території укріпились до того рівня, що сьогодні вести там військові дії – це не в інтересах України, тому що зазнають шкоди дуже значної і економіка, і інфраструктура, а саме найгірше – загине дуже багато людей, чого, я вважаю, можна уже уникнути навіть з того розуміння, що ми є цивілізовані люди, і світ стоїть перед іншими глобальними викликами. Третя світова війна – це не виклик для суспільства. Треба поставити взагалі в сторонку, і це не питання махати чи погрожувати ядерною зброєю і так далі. Ми повинні це усвідомити. Ну, все ж таки, ми сподіваємося на те, що і наші, як кажуть, європейські і американські партнери це розуміють. От у Пентагоні розглядають усі варіанти військової допомоги Україні, і жоден з них не відкидається. Про це в інтерв'ю українській службі «Голосу Америки» заявила заступниця помічника міністра оборони США з питань Росії, України та Євразії Евелін Фаркас. Вона зазначила, що упродовж останніх 20 років США багато працювали з європейськими країнами у напрямку забезпечення стабільності та процвітання у регіоні. Тому зараз у Пентагоні дуже стурбовані діями Росії щодо України. Russia has violated international law. Росія порушила міжнародне право, і ми працюємо у рамках мінських домовленостей, щоб повернути Росію на шлях їх виконання. Велика частина нашої стратегії – надання Україні підтримки. Міністерство оборони США вже надало майже 200 мільйонів доларів допомоги для забезпечення безпеки в Україні. Вона пішла Збройним силам України та прикордонній службі. Мова йде про форму, броньовані машини, протимінометні радари і медичні речі, навчання. Ми продовжуємо надавати допомогу, тому що взяли на себе це зобов'язання. Ну і ще хотілося б додати, що Сполучені Штати зможуть до кінця 2015 року надати Україні додаткових кредитних гарантій на 1 мільярд доларів, окрім тих, які вже мали. Скажіть, будь ласка, чи дійсно, але одна з цих умов, щоб ми отримали ці кредитні гарантії, це реформи в Україні. Як вважаєте, чи можна сказати, що це такий буде дуже сильний важіль впливу на уряд, і дійсно реформи все ж таки підуть більш активно, ніж зараз маємо? В першу чергу, я би хотів рекомендувати уряду проводити реформи незалежно від того, дадуть чи не дадуть кредит. Реформи потрібні в першу чергу Україні, а не Америці, Європі і так далі. Але ж багато хто говорить, що без грошей реформи не підуть. Я це все розумію. Але питання в іншому. Основним ресурсом для реформ повинен бути все ж таки внутрішній інвестор. Зовнішній інвестор, не паче, як ми бачимо, на сьогоднішній день ці кредити йдуть куди? В закриття наших боргових дірок, тобто, щоб ми могли розрахуватися зовнішніми заборгованостями. Сьогодні про кредити у реальний сектор економіки, який би створював додану вартість, який би створював робочі місця, не йде мови. Нас саме це цікавить. Закривати боргові дірки, я вважаю, що світ був би більш щирий до України, якби просто так само, як Польщі на етапі становлення нової Польщі, да, після відходу від соціалістичної системи, списав би кредити або боргиці, так, списав би відсотки. Тому що сьогодні, вибачте, країна на межі військового конфлікту, в економічній кризі, повинна тільки цього року для обслуговування зовнішнього боргу 345 мільярдів гривень віддати. Краще б вони нам дали хоча б рік, два, три відстрочки, і ці гроші ми б використали собі в економіку, ми б не шукали той мільярд, два мільярда американських, європейських, японських грошей. Це внутрішній наш резерв. Тобто нам повинні дати передихнути. Не можна з одної сторони казати, що ми вам поможемо, якщо ви щось зробите одним мільярдом цим доларів, що становить тільки 20 мільярдів гривень на український сьогодні по сьогоднішньому курсу. І тут же вимагати видушувати з України 345 мільярдів зароблених тут грошей. Тому ця історія, вона має, знаєте, таку двуликість. Я би навіть просив уряд більше приділити увагу домовленостям із нашими кредиторами про те, що вони просто дали нам реструктуризацію і відстрочку. Навіть і відстрочку. Ми не просимо нам списати, як Польщі, як списали Італії, Греції списали, мільярдні борги. Ми просимо відстрочку 5-10 років. Під наші реформи. Про несписання. А не просто накопичувати борги і дітям передавати, будь ласка, поважайте. Несписання пояснюється серед іншого і тим, що не бачать не лише непроведення реформ певним чином, а ще і відсутність боротьби певної з корупцією. Тобто є початки, а нема розвитку. До речі, про роботу Верховної Ради саме сьогодні можемо подивитися, що буде розглядатися
протягом сьогоднішнього парламентського засідання. Отже, 19 травня Рада може призначити нових керівників Фонду держмайна та Антимонопольного комітету. Такі плани депутати озвучували ще минулого тижня, а в понеділок Кабмін зареєстрував у парламенті проекти постанов з кандидатурами на ці посади. Так, на посаду голови Фонду держмайна уряд запропонував колишнього очільника Державної фіскальної служби Ігоря Білоуса. А новим головою АМКУ може стати Юрій Терентьєв, який зараз є заступником гендиректора компанії ArcelorMittal Кривий Ріг з правових питань. Крім цього, 19 травня Рада розгляне законопроект про організацію оборонного планування. Документ визначає, які оборонні плани створюються на короткосередньо та довгостроковий період. Також Рада визначить нові адміністративні межі декількох районів у Донецькій області, аби території, які контролює Україна, формально підпорядковувалися українській місцевій владі. Дивіться трансляцію засідання Верховної Ради на каналі 112 Україна. І щодо нових призначень, що очікуєте ви від цих нових людей на цих посадах без реформації саме адміністративних процесу адміністрації цих державних установ? Я б на увазі, чи вполягаєте ви надію, що ці люди змінять ту систему, яка зараз не працює? По-перше, у нас саме головне зауваження сьогодні до цих кадрових питань те, що ні один з цих претендентів на сьогоднішній день не був присутній на фракції Радикальної партії, аби ми могли з ними нормально поспілкуватися, не в залі, в цих криках, шумі, а саме один на один посидіти фракція претендент, щоб ми могли задати свої питання, отримати відповіді і визначитися. Так, ми визнаємо, що там, скажімо, якийсь там розподіл є, подає БПП, подає Фронт змін, і ми готові розглядати їхні кандидатури насправді. Але ми не можемо всліпу, і це було б неправильно перед нашими виборцями, коли ми всліпу на пропозицію БПП просто голосуємо. Тим паче, щодо Білоуса, наприклад, у мене особисто є багато питань. Нещодавній скандал по фіскальній службі, яку він очолював, і за той період не провів жодної реформи, і ніхто сьогодні мені не може сказати, що фіскальна служба змінилася, або митниця змінилась, припинилась контрабанда, припинилось витискання незрозумілих податків з підприємців, не припинилось кришування нелегального бізнесу в країні, так? Що різко збільшились податкові надходження з реального сектору економіки. Тобто в мене питання тоді, а що він зробив на тій посаді? Був скандал, я хочу отримати відповідь. Я розумію, що багато тих скандалів піару є різних, але я хочу людині задати конкретне питання і почути відповідь. Нехай він мене переконає, що ті скандали пов'язані не з тим, що він поганим був менеджером тої структури, що не міг тримати колектив, що проблема була в іншому, наприклад, так, але не в ньому. Тоді я буду свідомо за нього голосувати. Інакше я особисто голосувати за Білоуса однозначно не буду. Так вам не здається, що все ж таки це прізвище, яке от ми зараз обговорюємо, цю людину на цю посаду, а що це все ж таки кидає якусь певну тінь і говорить про конкретну боротьбу з корупцією, які маємо зараз результати? Ні, ну це не боротьба з корупцією, це, мені здається, закривання очей на корупцію. Тим паче, що фонд майна, який він хоче очолити, Яценюк заявив, що там буде масштабніша приватизація, хоча я не бачу підстав для приватизації в економічній кризовій ситуації. Мало того, коли багато підприємств сьогоднішнім урядом доводиться до банкрутства з метою, аби їхня ціна на ринку зменшилася і продати за дешево, то перепрошую мені ставити людину, яка щойно очолювала серйозний орган, фіскальний орган, і нічого там не зробила, а ми маємо тільки продовження корупційних схем, ставити на фонд майна, ну це вже, вибачте, безвідповідально. Я взагалі прихильник того, аби сьогодні в Україну ми залучали міністрів там на якісь цивільні міністерства, да, там Міністерство економіки, хоча вони не показали якогось результату, Міністерство охорони здоров'я, яке не показало результатів. Я вважаю, що ми повинні були залучити іноземців, але не в цій галузі, а саме в галузі контролюючих органів. Антимонопольний комітет, який би дав можливість розірвати олігархічний бізнес із провладною корупційною верхівкою. Так, я хотів би, щоб залучили ми в антикорупційне бюро спеціаліста по боротьбі з корупцією, а не українського колишнього прокурора, який умудрився вижити там за 20 тисяч гривень в рік. Так, приїхавши до Верховної Ради там чи до Кабміну, тоді на машині явно не по коштам ні чиновника прокуратури, ні адвоката з таким доходом. І перший керівник антикорупційного бюро не зміг пояснити, а звідки в нього це все. До речі, не підходить варіанти подарували. Знаєте, це не підходить. Наколядував. Тому в мене питання: отут я хотів, і тут ми відстоювали, що давайте не треба цих конкурсів фіктивних. Ми розуміємо, як вони проводяться. Ми розуміємо, що появилися незрозумілі контури. Давайте залучимо європейського експерта, який працював в антикорупційних комітетах, органах Європи, Сполучених Штатів Америки, і дамо йому повноваження. Знаєте, окрім кадрових питань, на цьому пленарному тижні ще багато що прийдеться вам зробити. Цього тижня народні депутати планують розглянути пенсійні законопроекти та заслухати звіт робочої групи по тарифам. Народний депутат Іван Крулько припускає, що після звіту комісії тарифи мають бути знижені. Про це він заявив і в ефірі нашого телеканалу. Цікаво буде це звіт робочої групи по тарифам. Я читав проект цього звіту.
Так от я вам хочу сказати, що відповідно до проекту звіту парламентською комісією доведено, що тарифи мінімум у два рази є необґрунтовано порахованими і завищеними, і рекомендація комісії буде, робочої групи парламенту, негайно знизити ці тарифи. Про що зараз говорить уже і президент України, про що говорить зараз і в уряді, і це якраз буде те, що ми добилися. Пане Юрію, а скажіть, будь ласка, взагалі, чи дійсно є ресурс, чи це взагалі чергова така заява про якісь зміни? З боку батьківщини? Безпосередньо з боку уряду, так само. Ну, справа в тім, що ми теж говоримо відкрито про те, що сьогодні тарифи сформовані непрозоро. Не можна сьогодні винуватити НКРЕКП, тому що воно робить тарифи, виходячи з тих показників, які їм подає Нафтогаз України, який підконтрольний Кабінету міністрів України. Тому у нас питання, які показники, які дані для того, щоб скласти собівартість тарифу, подало Нафтогаз та інші установи, підпорядковані Кабінету міністрів. До сьогоднішнього дня Кабінет міністрів не зміг нам дати чітке прозоре пояснення. Друге, у нас питання все ж таки до калорійності газу. Ми усвідомлюємо, що з року в рік у нас падає якість газу. І, на жаль, нема публічних лічильників. Ми сьогодні відстоюємо позицію, аби все ж таки Нафтогаз забезпечив. Наприклад, на вході з Російської Федерації, от мені дуже дивно, в період війни, кризи, Російська Федерація з доброї волі нам дає на 100 доларів знижку. Да? Притім всім, що в інших галузях вона з нами воює неймовірно. А якість газу чомусь, мені здається, не відповідає. І на пункті перетину, скажімо, з магістральних мереж газопостачання на розпредільчі теж повинен бути, щоб кожна громада могла піти і подивитися, ну, або громадська організація, якийсь орган контролю подивиться, яка ж калорійність газу. Ми за повітря платимо? Чи ми платимо за газ? Тому що в Європейському Союзі, хто був і мав можливість десь навіть перевірити на цьому ж літрі кип'ятку, закип'ятити і в Україні, це зовсім інший час витрачається, а отже інша калорійність газу. Тому в тарифах насправді є дуже велика проблема. Але я би хотів, щоб ми без якоїсь там, знаєте, оцієї мішури зовнішньополітичної, ми просто підійшли би зважено, технологічно, перепровірили всю цю складову, тому що в мене питання є, а куди ділися збитки. Ми, наприклад, я порахував, що минулий рік у нас не оплата з Луганської, Донецької і анексованої території Криму, куди ми поставили газ, становила рівно стільки же газу, не оплатили з тих територій, які споживають підприємства теплокомуненерго 11 областей України, Західної і Центральної України. Питання, а куди ці збитки заклали? А чи не в тарифи? Тому що той проєкт закону про бюджет, який після Нового року уряд вносив, щоб закласти 11 мільярдів компенсації збитків Нафтогазу за поставлений газ в зону АТО, ми відкинули, не затвердили, але кудись то на вимоги МВФ повинні ті збитки піти, тому що Нафтогаз має стати рентабельною установою. Тому в мене питання, а чи не є воно в тарифах? І ця непрозорість сьогодні викликає збурення не тільки серед населення, яке не може при тих соціальних стандартах платити це, але й в парламентарів. І, вибачте, і друге питання так само. Ми, коли голосували за той бюджет, ми голосували чітко, що це перший раз буде в Україні, це була позиція радикальної фракції, щоб соціальні стандарти індексувалися не два рази в рік, ну, один раз в рік, вибачте, в грудні місяці, а два рази в рік, 1 липня. Учора ми на засіданні плану законодавчих реформ з прем'єр-міністром спілкувалися, і він сказав, що індексація буде проводитися в 1 грудні. Я перепровірив закон, виявляється, ця норма випала з закону, який був законопроектом 1577, а тепер закон 76-8. Так? Ця норма взагалі випала? Куди вона ділась? Тут уже питання до прокуратури. У вас багато питань у населення щодо тарифів, багато питань у деяких парламентських фракцій конкретно щодо тарифів. Роз'ясніть, будь ласка, хто буде останнім, крайнім відповідальним? А це буде новостворений комітет з ціноутворення по тарифам. Це буде Мін сам по собі, чи буде профільне міністерство. Хто буде крайнім відповідальним, до кого буде висуватися всі претензії, на кого ми маємо наполягати на тому, що дійсно ця робота була проведена. Я думаю, що в цій ситуації Кабмін вже не візьме на себе відповідальність, і Міненерго теж не візьме. Робоча група, яка була створена, вона є неефективна, тому що вона не має функції. І те, що ми говоримо, це просто поки що слова. Ми настоюємо на тому, аби ми цього тижня проголосували закон про слідчі комісії, аби нарешті парламент мав можливість проводити, ну я не кажу слідчі дії, але викликати сьогодні чиновників на вищого рівня, запитувати будь-яку інформацію і проводити дії, які дадуть можливість зрозуміти, що ж там відбувається. Сьогодні ми беззубі. Тобто ми призначаємо Кабмін, ми призначаємо міністрів, але тим не менше по тим порушенням, які і по корупції звинуваченням, і по тарифам ми не можемо провести в тому числі дії, які передбачені законом про тимчасові слідчі комісії. Тому хтось відтягує цей закон. І вчора на Погоджувальній раді багато фракцій, в тому числі наша, Самопоміч, Батьківщина, жорстко ставили питання перед Гройсманом про те, аби цього тижня цей закон був у Верховній Раді. Тому що без цього ми не можемо рухатись далі, ми беззубі. Ми не можемо давати виклики на ті відповіді на ті виклики, які сьогодні в суспільстві є перед нами і перед населенням, яке нас обрало.
І конкретно маємо от заяву пана Гройсмана. Голова Верховної Ради України Володимир Гройсман доручив парламентському комітету з питань бюджету і комітету з питань соціальної політики розпочати офіційні консультації з профільними міністерствами щодо можливої індексації пенсій і зарплат. Про це він заявив на засіданні Погоджувальної ради. За словами Гройсмана, мають бути напрацьовані спільні рішення та проінформовані керівники фракцій та парламент про реальний стан справ і можливість такої індексації. Я думаю, що нікого немає сумніву, що питання індексації пенсій, зарплат має визначальне значення сьогодні для людей. І всі, хто сьогодні виступав, про це говорили, тому що всі розуміють важливість цього питання. Тому я зараз офіційно даю доручення Комітету з питань бюджету, Комітету з питань соціальної політики розпочати офіційні консультації з профільними міністерствами щодо можливості індексації зазначеної, напрацювати спільне рішення, проінформувати Верховну Раду, керівників фракції коаліції щодо реального стану справ, щодо того, коли буде розпочато процес індексації, за яких умов, скільки ресурсу на це потрібно. Знаєте, пане Юрію, от сьогодні зранку на нашому сайті проводилось опитування, чи вірите ви в те, що дійсно буде проведена індексація зарплат і пенсій. Так от, більшість тих, хто відповідали на запитання, вони досить скептично ставляться до подібних заяв. Ну, я теж скептично ставлюся. Чому? Тому що, знаєте, якщо про те, що я попередньо казав, це мало бути нормою закону 76-8. Яке ми проголосували, я вчора навмисно підняв стенограму, де Яценюк зачитав, ми уточнили, Ляшко уточнив її, Яценюк погодився, і Гройсман безпосередньо сказав, що ми голосуємо за закон, законопроект 1577, із правками, внесені радикальною фракцією. І це мало бути нормою закону 1 липня провести індексацію по результатам 6 місяців. Не сьогодні Гройсман дає доручення, щоб просимо вивчити, а чи це можливо. Ні. Це була норма обов'язкова, і ми тому голосували за бюджет і за всі ці скасування пільг, тому що ми впевнені були, що ця норма буде і вона не зникне нікуди, і в підписаному законі президентом вона буде, і 1 липня люди отримують певну компенсацію. Рівень інфляції сьогодні дуже високий, ціни ростуть майже щодня, і ми не можемо на це не відповідати. І шукати можливості, ну, вибачте, питання, шукайте можливості, як люди мають сьогодні вижити, але тарифи підняли. Не шукали, може, чи люди можуть, чи не можуть. Я от колись порівнюю. Прокуратура не готова була до нових функцій, да? Хотіла зберегти старі. Сказали, ми не готові продовжити закон. Людям продовжити тариф, ну, старі тарифи не змогли. Сказали, ми вже повідомили, а ви думаєте, як жити далі. А тому... ви, до речі, хотіли голосувати, якщо не помиляю, законопроект про автоматичне нарахування так, субсидій, правильно? Це як ви думаєте, чи дійсно це є перспективно? Це дуже перспективно. Чому? Ну, по-перше, ми ж прекрасно розуміємо, ну, це стосується тільки інвалідів і пенсіонерів, які і так знаходяться на утриманні соціальних установ, наших соціальних установ. Вони і так знають їхній рівень доходів. Тому нема чого збирати довідки, подавати документи, ходити в соціальні служби. І ставити перешкоди, аби вони не отримали да, ці субсидії. Ну, це абсолютно не потрібно. Тим паче, що ми бачимо, що нова система, яку запровадило міністерство, вона прогресивна, вона нормальна, вона краща, ніж була попередня. Але рівень сьогодні отримання субсидій дуже низький. Тобто люди або не поінформовані про нову систему, або вона їм не зрозуміла, недоступна. Але ми вважаємо, що це взагалі не потрібно. Інвалід і пенсіонер повинен отримувати автоматично. А працюючи, якщо в нього доходи не відповідають, повинен збирати ті довідки, подавати і має розглядати державна установа. Чи буде дійсно розглядатися питання індексації зарплатні та пенсії, враховуючи субсидії, які вже почали оформлення? Я маю на увазі сума, гроші. Чи є в бюджеті гроші і на субсидії, і на індексацію зарплатні і пенсії? Тобто, чи є реалістичність взагалі в таких обіцянках? Ну, по-перше, це ж є, по-перше, збільшилась кількість податків, які сплачені цього року. Чому? Тому що будь-який ріст ціни, так, то воно автоматично збільшує податки. Ну, я розумію, що вони не мають реалістичного наповнення, але ми говоримо, не має того реалістичного наповнення і та пенсія сьогодні. Тому показує бюджет, що в нас сьогодні збільшення податкових надходжень. Це перше питання. Друге питання, ми не обирали уряд для того, щоб народ якимось чином виживав. Ми обрали уряд, аби він пропонував певну стратегію. Третє питання, ми говоримо, ведіть активніше роботу з міжнародними донорами, аби вони нам все ж таки реструктуризували цей борг. І там ми могли б тоді закрити соціальні питання. А що таке пенсія, зарплата? Це все одно інвестиція в економіку, в реальний сектор, тому що людина не поставить їх під подушку. Вона піде купить те, що їй потрібно, оплатить тарифи. Ми зменшимо субсидії тоді. І таким чином це все рівно буде обертатися всередині країни. Тому треба шукати шляхи, а не просто казати, а ми не можемо.
Розумієте, це не вихід. Ну, це не тим паче, що ця норма закладалася 1 січня. Я думаю, півроку було достатньо для того, щоб подумати те джерело і обрахувати ту кількість коштів, яка необхідна для цих заходів. Ну, зрозуміло, коли уряд перед собою ставить питання на початку червня, чи зможемо до кінця червня проіндексувати всій країні, ну, я тоді піднімаю руки і кажу, ну, можливо, і не можна. Але питання тоді, а що ж ви робили 5 місяців? Ми вам щиро дякуємо за те, що прийшли до нас і відповідали на наші запитання. Нагадаю, гість нашої студії Юрій Чижмар, народний депутат України, Радикальна партія Олега Ляшка. Ми рухаємося далі.